우크라이나 제57기동보병여단 소속 포병대는 보병의 진격을 가속화하기 위해 바흐무트 외곽에 있는 러시아군 진지를 목표로 매일 공격을 쏟아붓고 있습니다. 왜 чекають артилерію. Ну, і ми будемо працювати скільки нам треба буде. Аби давали снаряди західні партнери, тому що це 155-й в Україні, як я знаю, що їх не виготовляють. 바이든 행정부는 수천 개의 집속탄을 우크라이나에 제공할 거라고 밝혔는데요. 우크라이나군은 미국이 약속한 집속탄이 자신들의 목표를 더 빨리 달성하도록 도울 거라고 생각하고 있습니다. сьогодні читав, що Байден уже ж вроді підтвердив, що буде давати. Це буде ще круто. Нам прийдеться менше використовувати снарядів, якщо буде касетний боєприпас, він більше поражає території, ніж осколковим чи там фугасним снарядом, звичним снарядом. 제57기동보병여단은 정확도 높은 공격을 위해 드론을 사용하고 있는데요. 드론을 통해 러시아 진지의 항공 정보를 수집하고 포병의 목표물을 정합니다. підняв дрон, знаходиш ціль, передаєш координати артилерії, артилерія відпрацьовує, і піхота наша йде вперед. Так набагато проще. Дрони дуже часто губимо, тому що працює ворожий реп, пушки. 이들 포병대의 활약이 전세에 어떤 영향을 미칠지 지켜봐야겠습니다.